Вівторок, майже 9 ранку. Виробниче об'єднання «Карпати» оточили вибухотехніки, кінологи, слідчі та служба оперативного реагування. Із заводських цехів виводять усіх працівників. На електронну почту прийшла телеграма про те, що завод замінований. Керівництвом поліції, яка займалася цим питанням, було дано завдання вивезти людей за межі заводу. Тобто перейшли на другу сторону вулиці. Ну і частина людей розмістилася в церкві після того, деякі були приміщені, всі вийшли. Працівники підприємства запевняють, таке у них вперше. І хоч інструктажі з техніки безпеки та відпрацювання дій під час надзвичайних ситуацій проходили неодноразово, реальне повідомлення про небезпеку неабияк збентежило. Спочатку було страшно, так, звичайно, страшно, тому що зрозуміло, для нашого регіону це є достатньо таке ситуація незвична. І, можна сказати, вперше я присутня. За часи, відколи я працюю на заводі, в нас відбувалися хіба що деякі навчання, які проводилися. Проводились навчання якраз по замінуванню, проводились навчання по пожарній безпеці. Зараз такий час, що якби ми завжди готові до будь-чого. І регулярно проводяться різного типу навчання з людьми. Що з охорони праці, що з техніки безпеки. Тому наші люди є підготовлені і добре ознайомлені, де в нас є аварійні виходи і як саме вони повинні діяти, коли виникають такого роду ситуації. Це була перша трудова зміна, найінтенсивніший період виробництва. Попри це, евакуацію майже 1200 людей і обшук приміщень спецслужби провели оперативно та організовано. Перевірили кожен цех, вибухівки не виявили. Оглянуто 12 цехів. В цехах не виявлено вибухових пристроїв, не виявлено вибухових речовин. Застосовувалися службові собаки для цього. Через дві години заводчани з полегшенням повернулися на робочі місця. Хибний виклик наразі внесено до єдиного обліку. Про відкриття кримінального провадження щодо завідомо неправдивого повідомлення про загрозу безпеці громадян слідчі наразі не повідомляють. Поки що не встановлена особа порушника. До речі, такий злочин карається ув'язненням до 6 років. Ірина Голованко, Марон Василик. Новини на Вежі.